У Верховній Раді запалили ханукальні свічки. Нардепи запросили до парламенту єврейську спільноту на честь релігійного свята Хануки. Відвідали захід наші кореспонденти. Як кажуть євреї, навіть маленька частинка світла може подолати величезну темряву. Символ єврейського свята Хануки – 9 свічок – запалили в українському парламенті. Традиція відзначати свято перемоги світла над темрявою з'явилась у 2 столітті до нашої ери, коли храм священного народу атакувала величезна армія греко-сирійських військ. Єврейський народ тоді встав і сказав, що ні, не буде. Ми будемо продовжувати вірити в єдиного Бога, ми будемо продовжувати вірити в нашу віру, в нашу релігію. І дуже маленька група, дуже маленьке кількість людей побіділа огромну імперію, грецьку імперію. Одразу після перемоги юдеї почали наводити лад у храмі, який осквернили язичники. Запалювання світильника було одним з етапів освячення. На той момент у храмі зберігся лише один глечик з олією, якої б вистачило на добу горіння. Але сталося диво – вогонь не згасав 8 діб. Тому свято Ханука святкують 8 днів. Спочатку запалюють 2 свічки, потім щодня додають ще одну. Я думаю, це чудово, що тут у парламенті відзначають свято Ханука. Єврейська спільнота в Україні велика і активна. Вона є частиною вашої країни. І я думаю, що це просто чудово. Ми в будь-якому випадку признательні за те, що наші традиції уважаються, за те, що нас пригласили. І найголовніше, нам хочеться сказати спасибо за те, що соблюдається така гармонія відносин між українським народом, народом государства Ізраїль, євреями України, євреями Ізраїля. Несмотря на те, що є громкі сообщення о каких-то антисемітських виходках, на самом деле в Україні все дуже спокійно. На самом деле всі народи в Україні живуть в мирі, в согласі. Організували святкування нардепи з групи Дружби Верховної Ради з державою Ізраїль, запросивши представників посольства, єврейської спільноти та почесних консулів. Украине очень важно сейчас быть единой в борьбе с врагами, быть свободной, независимой. Я думаю, что, честно говоря, здесь нужно брать пример с Израиля. Да, Израиль живет в войне много десятков лет, но процветает, чувствует себя хорошо, не обращает внимания на врагов и террористов. Відзначають Хануку цьогоріч від сьогодні до 30 грудня. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».